Привіт-привіт! Дочекалися вихідних та ще й яких святкових, адже сьогодні відзначаємо Івана Купала. Що ж до івентів, то очевидно, що папороті шукати вам не запропонуємо, однак підбірку найактуальніших для вас таки підготували. Це програма «Арт Афіша», мене звати Любов Ступчук і ми починаємо. Австралієць Абрагам Кене, відомий також за псевдонімом «The Diamond Blow», виступить сьогодні у Львові. Розпочинається фестиваль нових авто. Бажаєте забути про робочий тиждень, а душа прагне пізнати щось нове? Тоді наступний івент саме про те, що потрібно. Сьогодні у Львові виступатиме Абрагам Кеней, австралійський музикант, вокаліст та автор пісень. Останні декілька років проживає у Талліні, де й створює свій музичний продукт. Абрагам Кеней знаний також за псевдонімом «The Diamond Blow». Аби послухати його наживо, завітайте сьогодні до центру «Дзига» «Стар 22.00». Насолодитися вічними хітами у новій інтерпретації. Яскравий і драйвовий кавербенд «Вшистко» сьогодні гратиме у пабі «Білий лев». Пісні у власному прочитанні від Білоножко Миколайчука і Зіброва до бумбоксу Другої ріки та Океану Ельзи. Стартує івент о 20.00. Ключова подія в автомобільному житті Львова. Сьогодні розпочинається фестиваль нових авто. Упродовж двох днів у межах заходу на території Fest Republic представлять новинки провідних світових брендів. Тест-драйви двох десятків новеньких машин, зокрема електрокарів. Особливе місце в експозиції займуть автівки переможців всеукраїнського рейтингу «Автомобіль року в Україні 2018», а також претенденти на це престижне звання у 2019-му. Початок 11.00. Триває третій міжнародний молодіжний фестиваль «Фольклорний передзвін». Сьогодні у Палаці мистецтв відбудеться круглий стіл. Переглядатимуть ролики про особливості національного костюму, пісні, танцю кожного регіону. Також презентуватимуть колекції давніх старовинних українських музичних інструментів та низки цікавих майстер-класів. О 17.00 учасники фестивалю промарширують центром Львова. Опісля проведуть концерт біля пам'ятника Тарасові Шевченку. О 20.00 екскурсія Львовом, а завтра у Львівській філармонії не пропустіть заключний гала-концерт. Львівська філармонія запрошує на фестиваль Матіаса Кендлінгера, відомого австрійського композитора. Що ж цікавого підготували організатори? 13 липня лунатиме медитативна симфонічна поема «Зцілення» для струнного оркестру. Поема «Блудний син», а також прем'єра симфонії номер 2. Музично супроводжуватимуть захід симфонічний оркестр КНК «Філармонікер». Початок 19.00. Через місяць у філармонії презентуватимуть стохастичну композицію «50-й псалом царя Давида», яку композитор Богдан Кутюк створив в пам'яті свого друга, родоначальника Львівської цимбальної школи, професора Тараса Барана. У межах третього міжнародного фестивалю літньої пори на сцені 5 серпня зазвучить цілий квартет цимбалістів. Зокрема, почуєте інструмент, який колись належав Ігорю Стравінському, що для них писав свої твори. Окрім семи цимбалів, у концерті звучатимуть струнні й духові інструменти, а також орган Олени Мацелюх. Початок 17.00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті pravdatut.lviv.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!